За різдвяними дивами, теплим спілкуванням і подарунками нехай не загубиться не менш важливе – зберегти здоров'я, кінцівки, цілими, власні оселі і життя, закликають рятувальники запоріжців. Адже про обережність і дотримання елементарних правил безпеки на свята люди частенько забувають і зневажають ними. Рятувальники виділяють основні новорічні небезпечні предмети, що можуть стати причиною і пожежі, і травм, і навіть загибелі людей. По-перше, це піротехніка, феєрверки, петарди, бенгальські вогні. Ми повинні переглянути, запевнитись тим, що виріб сертифікований. Сертифікований виріб, він є, коли ми маємо таку позначку. Це коло не замкнуте з правого боку. Та посередині такий трьохлисник знаходиться. Якщо цей знак відповідності ми бачимо на упаковці, тоді цей виріб відповідає стандартам та нормам України. Переконавшись у якості виробу, прочитавши інструкцію, слід пам'ятати, що не можна застосовувати піротехніку у закритих приміщеннях і поряд з матеріалами, що легко займаються. Жоден новий рік не обходиться без пожеж, а останніми роками і без травм, спричинених застосуванням неякісних піротехнічних виробів. Отже, щоб не зіпсувати новорічні та різдвяні свята, слід дотримуватись елементарних правил безпеки. Особливу увагу слід приділити встановленню новорічної ялинки, прикрашанню приміщень і застосуванню піротехніки. Ялинка – друга небезпека. Ніяких свічок, бенгальських вогнів, паперових прикрас на неї чіпляти не можна. Навіть маленька іскра може спричинити трагічні наслідки, адже горить вона сильно і швидко. Також рятувальники рекомендують не затягувати з викиданням ялинки. Суха хвоя горить ще швидше. Якщо купуєте штучну, переконайтеся, що вона має протипожежну пропитку. Третя небезпека – електроприлади і, зокрема, гірлянди. Електрогірлянди також можуть стати причиною пожежі або ураження людини електричним струмом. Гірлянда безпечна, якщо пройшла сертифікацію і під час зберігання її на складі чи в магазині не була зіпсована. Трапляється, що гірлянда служить декілька років, і у цьому випадку тим паче слід переконатися в тому, що вона справна. Дуже багато новорічних пожеж пов'язані саме з коротким замкненням електропроводки. Кінець грудня, початок січня – час корпоративів. Рятувальники попереджують, під час проведення масових заходів слід дотримуватися наступних вимог. Якщо задіяні понад 50 осіб, приміщення має бути не вище другого поверху, без град на вікнах, мати два виходи, засоби пожежогасіння, сигналізацію, використання номерів з вогнем, захаращення проходів і повне вимкнення світла заборонене.